На календарі понеділок, 7 жовтня. Інформаційна картина дня очима наших журналістів готова до вашої уваги. В студії працює Дарина Шафар. Вітаю! Сьогодні впродовж випуску з колегами розкажемо про таке. Робочий візит. Зустріч прем'єр-міністрів. Тепер у безпеці. Прибув евакуаційний потяг зі Сходу. Зберігаємо надію вдалині від дому. 30-річчя діяльності УВКБ ООН в Україні. Зустріч туризмознавців. Інформаційно-пізнавальний тур. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зустрівся з прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо. Посадовці проведуть міжурядові консультації, основна увага яких буде зосереджена на обговоренні дорожньої карти співпраці, яку підписали під час першого засідання. Зокрема, сторони обговорять спільні інфраструктурні проєкти, економічне співробітництво та питання енергетичної безпеки. Подробиці за мить. Зустріч прем'єр-міністрів України Дениса Шмигаля та Словаччини Роберта Фіцо відбулася в Ужгороді. Керівники урядів країн-сусідок вже вдруге зустрілися за столом переговорів. Окремо хотів би відзначити прогрес у виконанні домовленостей, досягнутих нами під час попередніх зустрічей та зафіксованих у дорожній карті спільних дій. Деякі з них виконані у повній мірі, деяких на завершальному етапі. Вважаю, що ми також добре просунулись з питань реалізації енергетичних та інфраструктурних проєктів. Будемо дуже раді, як буде превладати в нашій дискусії упрімність а отвореність, тому великих, сильних вигласень тут було дуже вело. А я вірю, що будемо мати в розговорі між чотирьома очами досить часу на то, aby sme si niektoré veci povedali, predovšetkým v súvislosti s členstvom Ukrajiny v Európskej únii. На черговому спільному засіданні обговорили кроки з реалізації формули миру президента України, спільні проекти України та Словаччини в електроенергетиці, транспорті та інфраструктурі. Після кількогодинних перемовин домовленості закріпили підписанням угод. Під час виходу до преси Денис Шмигаль зазначив, що Словаччина продовжить енергетичну підтримку України. Словаччина є другою країною за обсягами як аварійної, так і комерційної передачі електроенергії в Україну. І це дозволяє нам відповідати на енергетичні виклики воєнного часу. В енергетичній сфері Україна та Словаччина реалізують амбітний спільний проект з модернізації електричного інтерконектора Мукачево-Великі Капушани. В рамках програми Ukraine Facility передбачено фінансування цих робіт. Проєкт має бути завершений з обох сторін до кінця 2028 року. В результаті ми розширимо наші експортно-імпортні можливості та зміцнимо енергетичну безпеку обидвох держав. Також прем'єр-міністр України наголосив, що Україна не буде продовжувати транзитну угоду з Росією після завершення строку її дії. Стратегічна мета України – накласти санкції на російську газову молекулу, позбавити Кремль прибутків від продажу вуглеводнів, за які агресор фінансує війну. Ми закликаємо усі країни Європи до повної відмови від нафти і газу з Російської Федерації. Розуміємо гостру залежність деяких держав, в тому числі Словаччини, від цього ресурсу, розраховуємо на поступову диверсифікацію поставок. Домовилися під час зустрічі про створення східноєвропейського енергетичного хабу, що має на меті використання газових сховищ, розбудову інтерконектора та співпрацю у атомній індустрії. Роберт Фіцо повідомив, що Словаччина продовжить енергетичну підтримку України. Також готові надати Україні техніку для розмінування, підтримати Україну на шляху відбудови. Ми хочемо підтвердити, що продовжиться надання гуманітарної допомоги зброї. Це не летальна зброя. Також міністр України говорив розмінування, яке є дуже важливе для українських територій. Також говорили про багато моментів, які допоможуть українцям. Представники урядів домовилися продовжити розвивати та посилювати співпрацю у сферах інфраструктури та логістики. Під час попередніх зустрічей Україна і Словаччина домовились про запуск прямого пасажирського залізничного сполучення Київ-Кошице. Власне, це ініціатива пана прем'єра, і ми продовжуємо роботу з модернізації наявної інфраструктури і проходження сертифікації рухомого складу. Всі проекти, про які ми домовляємося і домовились, будуть втілені у життя. В той же час плануємо запустити альтернативне залізничне сполучення Київ-Братислава з продовженням до Відня з пересадкою на станції ЧОП.
Ще один проєкт, який перебуває в стадії опрацювання, це розвиток транскордонного залізничного маршруту ЧОП «Черна над Тисою». Під час зустрічі Роберт Фіцо також наголосив, що Словаччина підтримує Україну на шляху до вступу в ЄС і готова поділитися своїм досвідом щодо долучення до Європейського Союзу. Україна підписала угоду про асоціацію. Україна запрошена стати членом ЄС, і ми це членство в Європейському Союзі підтримуємо без будь-яких заперечень. Членство в ЄС для України корисне, ми думаємо. Якщо Україна буде членом Європейського Союзу, то це буде дуже важливо. Ми готові надати весь досвід входження до Європейського Союзу, ми будемо свій досвід надавати, і Україна – це є країна, яка цілеспрямовано йде до ЄС, і ми є країною, яка підтримує такий вступ. В цілому, за підсумками спільних міжурядових консультацій, Україна та Словаччина підписали 4 документи. Йдеться про посилення політичного діалогу та побудову добросусідських відносин і підтримку суверенітету та територіальної цілісності України. Правоохоронці викрили організовану групу, до якої входили заступник начальника одного з райвідділів поліції Закарпатської області та співробітники Державної прикордонної служби, які незаконно переправили через держкордон екс-голову Конституційного суду України Олександра Тупицького. Учасникам організованої групи повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Серед осіб, які скористалися протиправною послугою, колишній голова Конституційного суду України, йдеться у повідомленні. У повідомленні правоохоронці не вказали прізвище, але за даними Української правди йдеться про Олександра Тупицького. За даними слідства, організована група незаконно переправляла громадян України через окремі прикордонні пункти пропуску в Берегівському районі Закарпатської області без проходження обов'язкового прикордонного контролю. Поліцейський інформував осіб, які намагалися незаконно виїхати з України, про спосіб перетину кордону та координував дії водіїв, які здійснювали перевезення. Правоохоронець особисто виїжджав в район прикордонного пункту, супроводжуючи здійснення незаконного перетину державного кордону, у тому числі вночі. У свою чергу прикордонники не проводили прикордонний контроль стосовно осіб, яких незаконно переправляли через державний кордон України. Також в рамках цього кримінального провадження колишньому голові Конституційного суду Тупицькому повідомили про підозру в незаконному переправленні осіб через державний кордон України у співучасті з учасниками цієї організованої групи. Слідство триває. Встановлюються інші можливі співучасники злочинів з-поміж співробітників правоохоронних органів. Тариф на світло в Україні знизився з 1 жовтня для тих, у кого опалення на електриці. Для цих споживачів до 30 квітня наступного року ціна за кіловат на годину буде не 4 гривні 32 копійки, як для всіх, а лише 2 гривні 64 копійки. Однак є і обмеження. Пільгова ціна діє тільки на перші 2 тисячі кіловат на годину на місяць. Такий тариф діє лише в опалювальний період з 1 жовтня до 30 квітня. Інші платитимуть 4 гривні 32 копійки за кіловат до 30 квітня 2025 року. Нагадаємо, заощадити на оплаті зможуть і ті, хто має двозонний лічильник. Із 23 до 7 години тариф для них наполовину нижчий – 2 гривні 16 копійок. Відсьогодні в Україні набули чинності нові тарифи на паспортні та міграційні послуги. Згідно з оновленим прейскурантом, оформлення паспортних документів для громадян України тепер коштуватиме 650 гривень. Для іноземців та осіб без громадянства вартість оформлення міграційного характеру зросте до 1250 гривень. Також зазнають змін ціни на інші послуги. Так, обмін посвідчення водія або свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу коштуватиме 950 гривень за кожну процедуру. Проставлення апостилю коштуватиме 650 гривень. Для отримання додаткової інформації про нові тарифи та сервісні послуги рекомендується звертатися через офіційні сторінки у соціальних мережах або зателефонувати до контактного центру за номером +380 44 597 87 77. Зустріч туризмознавців організували в Ужгородському скансені. Тут презентували туристичні дестинації Ужгорода та Закарпаття. Долучилися до заходу представники галузі з 10 областей України. Голова Державного агентства розвитку туризму Мар'яна Олеськів. Детальніше про захід у сюжеті.
цікавинки та дестинації Закарпаття і обласного центру краю презентували туризмознавцям. Інформаційно-пізнавальний тур представників туристичної галузі з різних куточків України завершився в Ужгороді. Підсумки підбили в скансені. Будемо ділитися по співпраці і роботі з закордонними партнерами. Будемо презентувати Закарпаття для інших регіонів, щоб вони більше ознайомилися. Буде обмін досвіду. Ми поділимося, як взагалі організовувати дані такі от заходи. Організовано в рамках програми розвитку туризму та курортів на 24-26 роки для більшого залучення туристів з інших областей, щоб регіони були в курсі і знали, як відбувається у нас в Закарпатті. Культура і туризм – нерозривні. Очільник Закарпатського музею народної архітектури і побуту поділився здобутками та досягненнями співпраці закладу з управлінням туризму краю. У рамках Міжнародного економічно-туристичного форуму на базі нашого музею проводиться дискусійна панель, присвячена розвитку туризму в нашому краї. Наш музей, музей архітектури та побуту, є однією з улюблених туристичних локацій гостей нашого міста. Будемо розповідати про традиційне закарпатське село кінця 18-го, початку 20-го століття. Тобто всі бажаючі будуть мати змогу ознайомитися із побутом, традиціями, звичаями нашого краю, як жили наші предки, прадіди. Туризм – пріоритетна галузь Закарпаття. Стоїть завдання перетворити її на прибуткову, аби досягти економічного ефекту та попри війну дати поштовх для розвитку. Від тих людей, які приїжджають сюди, в цей регіон, витрачають тут свої кошти, працює рекреаційна складова. І фактично те багатство, яким володіє Закарпаття, воно монетизується, громади розвиваються, створюються нові робочі місця. І разом з колегами з інших регіонів України, перше сьогодні, під час цього круглого столу, ми будемо обговорювати ті можливості по співпраці, по розвитку, в час війни, ті виклики, які стоять перед нами, перед нашою сферою, постійно такий кризовий менеджмент, з яким ми вже третій рік працюємо разом. Учасники заходу обмінялися досвідом та напрацюваннями в напрямку розвитку туристичної галузі як ключової для відновлення економіки після війни. Рекреація, курорти, відновлення ментального здоров'я, відновлення наших військових, відновлення цивільного населення, дітей, оздоровлення – це всі ті заходи, які так чи інакше продовжують бути актуальними. І ми не можемо зупинятись в цьому, тому що нам потрібно бути сильними, нам потрібно бути впевненими і відчувати любов до своєї країни. А саме мандруючи Україною, ми ще раз впевнюємося в тому, що наша країна найкраща у світі. На зустрічі туризмознавці обговорили усі актуальні виклики воєнного часу і намітили плани розвитку туризму в Україні на наступний рік. До уваги громадян! Якщо вам відомі факти нелегальної торгівлі під акцизними товарами, прохання повідомляти про це. Державна податкова служба України розробила спеціальні електронні сервіси для посилення контролю за дотриманням вимог законодавства щодо правил торгівлі під акцизними товарами. Для інформування про встановлені факти нелегальної незаконної торгівлі під акцизними товарами повідомлення можна надсилати через чат-бот Stop Overprice Bot на гарячу лінію 0800 501 007 безкоштовно зі стаціонарних телефонів або на електронну пошту. В Україні запустили електронну систему для відстеження медичного канабісу. У ній вже зареєструвалася перша аптека з міста Черкаси. Аптека зможе відпускати препарати пацієнтам, як приготовані в самій аптеці, так і готові медикаменти. Кожен вид діяльності з медичним канабісом фіксується в електронній системі не пізніше, як наступного дня, після тієї чи іншої дії з інгредієнтом, додала посадовиця. І в системі мусять реєструватися не лише аптеки, а всі суб'єкти господарювання, пов'язані з обігом медичного канабісу. У ній фіксуватимуться всі види операцій з медичним канабісом, фактично від імпорту або вирощування до відпустки в аптеці, усі 35 видів операцій, заявила заступниця міністра охорони здоров'я України Марія Карчевич.
Смертельний флешмоб поширюється серед дітей у соцмережах. Діти на камеру вдихають пари побутових токсичних речовин, інформує омбудсмен Дмитро Лубінець. Звернувся до Нацполіції з проханням відреагувати на ситуацію та вжити всіх необхідних заходів для запобігання поширенню цієї небезпечної тенденції, написав він. На Закарпатті ж тим часом діти грають у небезпечну гру «Біжи або помри». На відео приклад з міста Хуст, як виглядає ця гра. Новий дитячий тренд, який набирає все більшої популярності. Нещодавно, ймовірно, через цю гру і загинув під колесами потягу хлопчик у Мукачеві. З нагоди 25-річчя громадської організації «Центр надання соціальних та реабілітаційних послуг для дітей та осіб з інвалідністю. Дорога життя» в Ужгородському прес-клубі організували прес-конференцію. Представники закладу поділилися, чим займаються, які соціальні послуги надають своїм вихованцям, а також здобутками за цей час. Детальніше про це дивіться у сюжеті Ірини Ковальчук. Центру надання соціальних реабілітаційних послуг для дітей та осіб з інвалідністю «Дорога життя» 25. Це гарна нагода розказати про організацію, її колектив та, власне, здобутки за чверть століття. Тисячі жителів і сімей міста Ужгорода мають можливість отримувати реабілітаційні та соціальні послуги. Друге важливе, як на мене, це те, що нам вдалося, незважаючи на всі складнощі, особливо останніх 5 років, це зберегти колектив «Дороги життя» і надавати ці послуги, завдячуючи колективу, на високопрофесійному, на мій, вибачте, нескромний погляд, рівні. Дотична до створення центру та перших кроків громадська діячка, членкиня Асоціації міст-побратимів Корваліс-Ужгород, американка Керол Полсон. А починалося все, каже, у далекому 1989 році. Далі пряма мова. Ужгород і Корваліс стали містами-побратимами у 1989 році. Я тоді займалася написанням грантів. Один з них був присвячений доступності людей на колісних до річки. Мова про встановлення пандусу до водойми. Хтось з колег сказав, що в Ужгороді немає людей з інвалідністю. Проте, як з'ясувалося, вони є, і їх багато. Проте вони сором'язливі і уникають громадських місць. Під час 5-го візиту я зібрала інформацію, чи хочуть люди з інвалідністю виходити на вулицю. Наприклад, з 5-го чи іншого поверху без ліфта. Це досить важко. Під час вивчення ситуації познайомилася з Олегом Ковачем, мрією якого і було започаткувати реабілітаційний центр. Так і почалася співпраця. Міська влада надала приміщення. Протягом 2 років відбувався обмін терапевтами. Корвалі забезпечує обладнанням, а далі справа пішла вгору і центр успішно розвивається, каже Керол Полсон. А партнер з Нідерландів Ерік Блюмкольн додає, у 2006 році, коли приїхав з моніторингом інклюзивних закладів, побачив, наскільки потреба у закладах такого спрямування тоді стояла гостро для України. Це було щось нове для України. І в той час візити до інклюзивних установ, інтернатних закладів, в тому числі і дитячих, з огляду на мій світовий досвід, інколи виглядали на кшталт візиту до пекла, як би це жорстоко не звучало. Я був просто шокований жахливою ситуацією в українських інклюзивних закладах. І не можна собі уявити контрасту, побаченого у центрі «Дорога життя». Це батько дитини з інвалідністю організував тепле, любляче середовище для людей з інвалідністю. І для мене було дуже мотивуюче почати співпрацю з Олегом. На щастя, зараз бачу, що ситуація в закладах України змінюється на краще. Наразі на обліку в організації 239 дітей та 40 осіб з інвалідністю в місті Ужгород. На постійній основі 73 клієнта. Їм надають низку соціальних послуг, а також тут здійснюють соціальний захист прав, інтересів клієнтів та їх сімей. Організовують дозвілля, відпочинок, різні зустрічі. Третій рік поспіль центр «Дорога життя» перемагає у конкурсі на надання послуг в Ужгороді на замовлення міської ради. У 2024 році у нас був підписаний на підставі конкурсних засад договір з «Дорогою життя» майже на 2,9 мільйона гривень. Ми закуповуємо 3 соціальні послуги в «Дороги життя». Це денний догляд дітей з інвалідністю, денний догляд осіб з інвалідністю і підтримане проживання. Надаємо послуги 52 діткам, 19 особам з інвалідністю і маємо, на жаль, таки невелику частинку, лише 8 послуг закуповуємо підтриманого проживання. Але ми рухаємося, скажімо, впевнено. Надалі планують розширити спектр соціальних послуг, збільшувати фінансування і розвивати інклюзивну галузь у місті. Спільно з центром «Дорога життя».
Трьох чоловіків, які пробиралися до кордону з Угорщиною, виявили прикордонники відділу Лужанка Мукачівського загону. Ними виявилися жителі Київщини, Одещини та Харківщини, інформує Західне регіональне управління Держприкордонслужби України. Чоловіки розповіли прикордонникам, що за 5 тисяч доларів з кожного ділки пообіцяли їм безперешкодний візит в Угорщину поза пунктами пропуску. Розрахувавшись зі своїми благодійниками, вони вирушили в дорогу, на власному досвіді переконалися, що прикордонники надійно охороняють український кордон. За півкілометра до державної межі мандрівників затримали. Для з'ясування всіх обставин правопорушення та встановлення осіб, причетних до організації незаконної подорожі, їх доставили до прикордонного підрозділу. Стосовно чоловіків склали протоколи про адмінправопорушення. Справи скеровано до суду. Volkswagen 2005 року випуску, який перебував у міжнародному розшуку, прикордонники виявили сьогодні вранці в пункті пропуску Лужанка. За кермом перебувала 44-річна громадянка України. Країна викрадення виявилася Чехія. Транспортний засіб прикордонники встановленим порядком передали співробітникам Національної поліції. На Закарпаття прибув черговий евакуаційний потяг з Донеччини. Понад 40 людей вийшли на перон, аби розпочати нове життя подалі від воєнних дій. Зустрічали вимушених переселенців благодійники, екстрені служби та представники влади. Як приймали евакуйованих, розкаже Тетяна Бессонова. Найстарший 81 рік, наймолодший ще не має 2 років. На пероні внутрішньопереміщених осіб зустрічають представники різних організацій. Пані Любов, психолог головного управління ДСНС України в Закарпатській області, одна з перших, хто надає емоційну підтримку евакуйованим. Сьогодні ми зустрічаємо осіб, які були змушені покинути свої домівки із зон, де найбільш напружена ситуація. В наші функції входить звичайна така перша базова психологічна допомога. Тобто звичайна турбота про людей, задоволення їхніх базових потреб – це саме те, чим що їм зараз потрібно. Наразі така підтримка вкрай важлива, адже люди виїжджали під обстрілами зі зруйнованих будинків. Приїхали з міста Константинівки, забрали евакуаційний центр. Жити нема, все розтрощено. Дома нема, нічого нема. Жити там нема. Постоянно накривають, постоянно прильоти, прильоти і прильоти. Це все, що виїжджають. Город уничтожають. Речі якісь встигли взяти? Чуть-чуть, не всі, звісно, ну, чуть-чуть успіли, а так. Дома позгоріли, а що там толку брати? Нічого. Цього разу із очікуваних 40 осіб прибуло 29 людей, частина з яких будуть поселені безпосередньо в Мукачівському районі. Сьогодні зустрічаємо евакуаційну групу з Донецької області. Супровід надають громадські організації, вже безпосередньо на місці буде робота організована головами. Основний супровід на вокзалі надали представники волонтерських організацій. Перенесли багаж, нагодували і посадили в автобуси, які повезли їх до місць тимчасового проживання. Також благодійні Дійники пообіцяли й подальший супровід. Направляють на захід, коли потрібно людей зустріти, коли потрібно людей відвести до місць тимчасового проживання, які розташовані в Закарпатській області, які зареєстровані відповідно до постанови номер 930. Ми зустрічаємо людей, надаємо соціальний супровід, юридичну підтримку, психологічну допомогу. А вже після того, як їх розселять в місцях тимчасового проживання, то ми вже для самого центру надаємо необхідну підтримку. Сьогодні зустрічаємо евакуаційний потяг з Донеччини. Гуманітарна місія «Проліска» саме виконує евакуацію по Донецькій області. Нашими евакуаційними рейсами ми довозимо людей з Курахівської громади до міста Павлоград, де відбувається посадка на евакуаційний потяг на захід України. За минулий місяць нашу місію таким чином з Донеччини було евакуйовано понад 1300 осіб, 920 – це саме люди з Донеччини. І ця цифра 920 також враховує немобільних, поранених, важкохворих осіб, які евакуюються спеціальними медичними транспортними засобами в присутності медичного персоналу. Евакуйованих розселили в місцях тимчасового проживання в Міжгірській, Воловецькій, Вишківській та Верхньокоропецькій територіальних громадах.
На Закарпатті камери відеоспостереження прикордонників відділу Тячі Мукачівського загону зафіксували ведмедя, який розгулював неподалік від міста Тячів. Ймовірно, бурий мешканець Карпат потрапив до України після прогулянки з румунського боку, де розташовані гори та густі ліси. Кордон між Україною та Румунією проходить річкою Тиса, тож після купання Клишоногий вирішив продовжити свою подорож українською територією. Наразі прикордонники спостерігають за ситуацією. Жінка звернулася до правоохоронців із заявою про побиття 23-річним місцевим жителем. Чоловік заперечує причетність до злочину. Подія трапилася 1 жовтня. Потерпіла звернулася із заявою до правоохоронців наступного дня, зазначають у поліції Закарпатської області. Жінка заявила, що до нанесення їй тілесних ушкоджень причетний 23-річний місцевий житель міста Виноградів. Поліцейські розшукали та допитали його. Проте чоловік категорично заперечує свою причетність до злочину і запевняє, що на момент інциденту перебував у зовсім іншому місці. Наразі поліцейські перевіряють покази обох сторін. За фактом поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України, тобто умисне легке тілесне ушкодження. Урочистості, присвячені Дню працівника освіти, відбулися у Хусті. За самовіддану працю освітянам щиро подякували представники міської влади. Кращим освітянам громади вручили ряд грамот, відзнак та побажали творчого горіння, терпіння та натхнення. Детальніше про нагородження освітян дивіться вже в наступному сюжеті. Марія Поган – вчителька Рокосівського ліцею. З гордістю тримає у руках нагороду від Міністерства освіти і науки України. Нагрудний знак – відмінник освіти України, яку отримала з нагоди Дня працівника освіти. Жінка каже, незважаючи на всі труднощі, свою роботу любить. Цю найвищу нагороду, чесно кажучи, я не очікувала. Я була дуже здивована, але дякуючи нашій Олесі Васильівні Калинич, дякуючи нашому управлінню, департаменту Закарпатському, да. Ну, я отримала цю високу нагороду. Я ніколи не розчарувалася і не розчаруюся, бо це моє покликання. Я все, як медик кажу, це є діагноз. Хто любить дітей, хто любить науку, освіту, той іде тільки вперед. Урочистості, присвячені Дню працівника освіти, відбулися у Хусті. За самовіддану працю освітянам щиро подякували представники міської влади. Хочу сказати, що у нас велика освітянська родина, більше 3000 працівників, і це нас радує, що вони залишилися в Україні, навчають наших дітей. Звичайно, що хотіло б кращого нашим освітянам, але, на жаль, сьогодні війна і ворог коригує деякі наші плани. В негативному плані я маю на увазі, і це не може нас не турбувати. Але сьогодні можу сказати з відповідальністю, що наші освітяни, ми на них розраховуємо, і ми впевнені в тому, що ми зможемо згуртуватися спільно з ними і навчати наших дітей офлайн, мати можливість давати дітям якісну освіту, якісні освітні послуги. Щодня працівники освіти виховують та навчають молоде покоління, яке в подальшому розвиватиме країну. Вчителі роблять неоціненний вклад у майбутнє держави, адже воно стоїть за освіченою нацією. Тут невелика частина наших учителів, інших працівників освіти, які заслуговують відзнак. Але щороку ми нагороджуємо тих, які найбільше проявили активну позицію протягом навчального року. Так, справді, праця вчителя нелегка, і таке свято – один із способів мотивувати вчителів, напевно, підняти їм настрій. Особливо теплих та щирих емоцій винуватцям свята додали і музичні вітання. Зі сцени лунали пісні та танцювальні номери, які захоплювали присутніх. Стать.
останні роки стали справжнім викликом для освітян. Та вчителі сміливо адаптувалися до нових умов, продовжуючи свою важливу місію. Тому свято для них має особливе значення. Я пройшла всі штабелі освітянської роботи, починала вчителем, була керівником закладу, тепер працюю в управлінні освіті. І жодного разу не було ніколи подібних відчуттів, щоб шкодувати з обранням професії. Дуже важливо, тому що вчитель – це не просто професія, це людина, яка проживає те, що вона робить. І навіть найменші слова вдячності, а тим більше будь-які нагороди, для вчителя – це найбільше щастя, я впевнена, для кожного. Вчителі кажуть, що для них найважливіше – це не нагороди, а успіхи їх вихованців. Вчитель – це не просто робота, це покликання. Рух на КПП Чоп-Захонь буде сповільнено через ремонт дорожнього покриття мосту через річку Тиса угорськими автодорожниками. За інформацією прикордонної служби, з 7 по 10 жовтня 2024 року співробітники угорської компанії проводитимуть обслуговування та асфальтування прикордонного мосту через річку Тиса, що у межах міжнародного пункту пропуску Чоп-Захонь. Ремонтні роботи з відновлення дорожнього покриття здійснюватимуть на вантажному напрямку, який знаходиться на окремому відрізку мосту. У зв'язку з цим буде обмежено проїзд великогабаритного транспорту через міст в обидва напрямки, та це призведе до сповільнення трафіку у даному пункті пропуску, йдеться у повідомленні. На вихідних на Мукачівщині три грибники окремо заблукали в лісі. Двоє з них самостійно знайшли вихід, а третього, 57-річного чоловіка з села Ракошино, довелося шукати рятувальникам та місцевим жителям біля села Медведівці. Днями у Мукачівському палаці культури та мистецтв відкрили виставку під назвою «Зберігаємо надію вдалині від дому», приурочені 30-річчю діяльності УВКБ ООН в Україні. 30 унікальних світлин, на яких зображені люди, яким впродовж трьох десятиліть допомагали представники міжнародної організації. Більше про відзначення ювілею та історії, що назавжди закарбовані на фото, розкаже Габріела Іванчов. 30 років, 30 світлин, сотні змінених доль. Ювілей своєї діяльності в Україні відзначила команда УВКБ ООН. З цієї нагоди у будівлі Мукачівського палацу культури і мистецтв представили фотовиставку «Зберігаємо надію вдалині від дому». Тут представлені фото, які демонструють історію діяльності організації від депортації кримських татар до підтримки українців, які постраждали від війни. 30 років, різні історії, різні напрямки роботи. Ми можемо побачити історію, коли пан Мустафа Джемілєв отримав перший з України премію Нансена. Це дуже висока відзнака, котра говорить про гуманітарний підхід і великий вклад людини в захист прав людини. Це також одна із світлин, котру ми можемо тут побачити, 98-й рік, якщо я не помиляюся. Також ми можемо побачити світлини біженців, в тому числі, як ми сьогодні чули, ті, що перемістилися в Закарпатті, відновлювали своє життя. Яким чином вони відновили життя? Яка допомога їм саме змінила і допомогла їм в інтеграції? Ми можемо побачити світлини з Одеси. Там у нас також дуже багато проводилося всі ці роки роботи з біженцями, шукачами захисту. Вони працювали з людьми та для людей. Допомагали знайти нове житло, поновити документи, отримати фізичний і юридичний захист. Представники управління ООН у справах біженців допомагали відновити життя для громадян, що втратили все через війну. Закарпаття майже чи не одне з самих маленьких областей України, і воно свій час прийняло надзвичайно багато вимушено переселених осіб. Це майже 500 тисяч людей, які зупинились у нас. Всі люди були мали де проживати, всі люди мали що їсти, і цим переймалися як обласна військова адміністрація, територіальні громади, так і, звичайно, наші партнери. І один з цих партнерів – це УВКБ ООН. Разом з ними ми стояли пліч-опліч в багатьох напрямках, і багато викликів пройшли разом. Тому ми не могли не бути тут.
За роки роботи в Україні ВКБ ООН знайшло чимало партнерів на теренах нашої держави. В той час українці не дуже розуміли, хто такі біженці. На превеликий жаль, сьогодні вже розуміють, що біженці – це ті люди, які вимушені покинути свою батьківщину, шукаючи затишок, шукаючи десь безпеку для того, щоб зберегти життя своє, своїх дітей, своєї сім'ї. І я дуже радий, що є така організація, як Управління Верховного комісара у справах біженців, які вже на протязі 30 років знаходяться тут в Україні. І дійсно їхня робота говорить про допомогу великій кількості людей. Це не тільки пакунок з їжею або гігієна, це турбота про людину. Агентство працює в Україні з перших років незалежності, супроводжуючи українців у найскладніші часи. Тому сьогодні їх піклування про населення є надважливим та потрібним, адже право на мирне та спокійне життя має кожен. Повноважний Верховної Ради України з прав людини Дмитро Бубінець і Кароліна Лінхольд підписали саме меморандум щодо співпраці. Однак ще до цього часу, навіть до підписання меморандуму, у нас була організована дієва співпраця саме з польовим офісом в місті Ужгород і з його виконавчими партнерами, це такими як регіон Карпат-Ніка, Неємія та Проліска. Що стосується підтримки внутрішньо переміщених осіб, які знайшли свій прихисток в Закарпатській області, їх підтримка щодо юридичному супроводі, відновлення документів, оформлення зруйнованого майна, а також безпосередньо проведення ремонтних робіт, наповнення їх меблями, наповнення технікою для створення гідних умов проживання. Особливістю виставки стало те, що на світлинах є QR-код, сканувавши який, відвідувачі мають можливість почути історію героїв з перших вуст. Експозиція буде доступна для мукачівців та гостів міста до 20 жовтня. Тому кожен охочий має можливість побачити та почути історії врятованих доль. Художниця з Виноградова Альона Стасюк анонсує власний мистецький проєкт «Шлях». Над його створенням я працювала більше року, і зараз я готова представити його світові. У творах присутня рефлексія на буремні події, через які ми всі проходимо під час війни. Йдеться у повідомленні. Відкриття виставки відбудеться 13 жовтня о 13-й годині у виставковій залі «Імпасто» міста Виноградів. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. У студії для вас працювала Дарина Шафар. Гарного вам вечора та тільки хороших новин. Бережіть себе та своїх близьких. Вірте у нашу перемогу та наближаємо її разом. Миру всім, безпеки та добра. Бувайте!